Суд зобов'язав Миколаївську міську раду виплатити 60 тисяч гривень дівчині, яку покусав скажений собака. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Центральний районний суд Миколаєва частково задовольнив позов Наталії Зайцевої, яку 28 березня 2019 року покусав скажений собака. Коротше, статтями 4, 5, 12, 79, 81, 141, 259, 265, 273, 354 ЦПК України суд ухвалив. Позовні вимоги Зайцева Наталії Вадимовні до Миколаївської міської ради про відшкодування моральної шкоди задовольнити частково. Стягнути з Миколаївської міської ради на користь Зайцева Наталії Вадимовні компенсацію моральної шкоди в розмірі 60 тисяч гривень. Позивачка Наталія Зайцева говорить, рішенням суду задоволена. Я вважаю, що рішення хороше. Решта, хто постраждали, вони зрозуміють, що вони можуть піти до суду і також себе захистити. Я задоволена, що прийняли мою сторону, що зрозуміли, що це дійсно велика проблема. Цим я задоволена. Адвокат позивачки Андрій Гайдаржий каже, разом з нею вирішать, чи подаватимуть апеляцію на задоволення позову в повному обсязі. Я, звичайно, задоволений. Сума відшкодування. Очевидно, що суддя керувалося своїми внутрішніми переконаннями. Ну, давати оцінку я не буду так швидко, прямо сьогодні, в цю секунду. Чи будемо оскаржувати, чи не будемо, адекватно, неадекватно. Питання часу, потрібно подумати, прорахувати перспективи. Клієнт прийме рішення для себе. Така ймовірність є, вона велика, але я не буду гарантувати, що апеляція точно надійде. Ну, така ймовірність є. Директорка юридичного департаменту Миколаївської міськради Інна Бочарова говорить, з рішенням суду не згодні, подаватимуть апеляцію. У нас є право на апеляційне оскарження. Згідно з цивільно-процесуальним законодавством, протягом 30 днів ми маємо право подати апеляційну скаргу. Після отримання повного тексту рішення ми матимемо змогу з ним повністю ознайомитися, проаналізувати і будемо розглядати питання щодо підготовки апеляційної скарги. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 28 березня 2019 року на вулиці Театральній, що в Інгульському районі, Наталю Зайцеву покусав скажений собака. Після чого жінка подала до суду позов та вимагала 500 тисяч гривень компенсації від Миколаївської міської ради. Обидва поліцейських, яких затримали під час збуту наркотиків, на момент затримання були відсторонені від виконання службових обов'язків. Про це розповів начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла. Дані патрульні поліцейські відразу затримані відповідно до статті 208 Кодексу про КПК України. Ми хотіли б сказати, що на даний момент, коли було здійснено дане відпрацювання і затримання даних працівників патрульної поліції, вони були до цього відсторонені від виконання службових обов'язків. У них були проблеми з службовою дисципліною, а також деякі матеріали передані додатково в Державне бюро розслідувань. Поліція з'ясувала, правоохоронці займалися збутом наркотичних засобів на території міста Миколаєва. Чоловіків затримано 12 лютого 2020 року під час збуту марихуани загальною масою 7,9 грам. У разі доведення вини їм загрожує позбавлення волі на срок від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо повідомлення затриманим про підозру та обрання запобіжного заходу.